На українському ринку томатів поки немає передумов для суттєвого зниження цін. На даний момент ціни на помідори в середньому на 40% перевищують минулорічний рівень на аналогічний період. Про це повідомляють аналітики Української плодово-овочевої асоціації. Більше того, на їхню думку, поки передумов для суттєвого здешевшення цієї продукції на вітчизняному ринку немає. Свою думку галузеві експерти аргументують доволі обмеженою пропозицією томату. Зокрема, поставки з Туреччини продовжують скорочуватися через сезонний фактор.